Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного. Ну і сьогодні ми так довго очікували на цю новину, і ось начебто вона вже сталася. Точніше, ми про це розпитаємо далі у нашої журналістки. Я про ті 50 мільярдів євро, які мають виділити нам наші партнери із Європейського Союзу на нашу допомогу. Начебто Борель говорить, що усі 27 членів ЄС досягли цієї угоди, що все-таки 50 мільярдів нам виділять. Щоправда, поки що, мабуть, ще не було голосування. Поки тільки така попередня розмова, що Орбан не буде блокувати сьогоднішнє голосування. Але була інформація від The Guardian, що начебто цей пакет допомоги ухвалять з двома умовами Орбана. Вирішили союзники піти на компроміс, щоб він все-таки проголосував за цей пакет допомоги. І за даними The Guardian, перший компроміс, він заключається в тому, що лідери країн ЄС домовилися щороку обговорювати допомогу Києву. Це те, що і вимагав Орбан. Щоправда, раніше повідомлялося, що інші лідери країн єС не погоджувалися з цією умовою. Вони були налаштовані на те, щоб зараз проголосувати за ці 50 мільярдів на 24-27 роки, і що це фінансування буде забезпечено нам на декілька років вперед. Але ось, бачите, Орбан, він пропонував і він досі вимагає, щоб кожен рік переглядати ось цей бюджет допомоги для України. Ну і друга умова Орбана – це аби було вжито додатково заходів щодо механізму висування умов верховенства права. Ну, це також не новина для нас. Він про це неодноразово заявляв. І коли Сіярто зустрічався із міністром закордонних справ України Кулебою та очільником Офісу президента Єрмаком в Угорщині. Тому все-таки ми сподіваємося, що це голосування невдовзі відбудеться. І дійсно ці 50 мільярдів євро ми отримаємо. Тож ми зараз деталі розпитаємо у нашої журналістки з Брюсселя. Софія Назаренко з нами на зв'язку. Софія, привіт тобі. Розповідай подробиці, чи було вже таке це голосування за 50 мільярдів євро для України? Вітаю, студію. Дійсно, європейські лідери вже одноголосно погодили виділення фінансової допомоги для України сумою в 50 мільярдів євро на подальші 4 роки. Угорського лідера, який у грудні минулого року заблокував це рішення, все ж таки вдалося переконати. Вчора лідери ЄС проводили зустрічі з Віктором Орбаном до пізньої ночі. Крім того, сьогодні перед засіданням президент Європейської ради Шарль Мішель зустрівся разом з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і лідерами Франції, Німеччини та Італії, які все ж таки продовжували вмовляти угорського прем'єра. Також пізніше до них доєднався прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Крoo. Про ухвалені рішення на користь України повідомив у своєму твіттері Шарль Мішель. Домовились. Усі 27 лідерів домовилися про додатковий пакет підтримки України в розмірі 50 мільярдів євро в рамках бюджету ЄС. Це забезпечує стабільне, довгострокове, передбачуване фінансування для України. Зараз вже почалися з'являтися деталі щодо виділення цих 50 мільярдів євро. За даними високопосадовців ЄС, щорічно країни-члени Євросоюзу проводитимуть дебати щодо довгострокового бюджету в ЄС, в який таки і увійшла новий пакет допомоги для Києва. Втім, цей формат не передбачатиме голосування, тому ані Угорщина, ані інші країни-члени Європейського Союзу не зможуть накласти вето на вже виділену допомогу. Втім, за необхідності держави-члени Європейського Союзу можуть звернутися до Єврокомісії, яка повинна буде представити звіт щодо довгострокового бюджету ЄС разом із допомогою для Києва. І після цього за необхідності перегляд може відбутися через 2 роки. Що саме запропонували угорському лідеру Віктору Орбану, поки наразі невідомо. Втім, він дав зелене світло, тому все ж таки європейські лідери не хотіли вдруге піддаватися на шантаж угорського прем'єра. Прибувши на засідання Європейської ради, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск
заявив, що йти на поступки угорському лідеру не варто, і навпаки, треба не відступатися від європейських цінностей та з гідністю відповідати на російську агресію. Заслухаємо коментар Дональда Туска. Це проблема для всіх нас. Немає так званої проблеми втоми від України, а є проблема втоми від Віктора Орбана. У нас дуже багато проблем, які треба вирішити.